Двоє людей потрапили до реанімації Буковелі. Там під час роуп-джампінгу обірвався трос. Чоловік та жінка впали на пішохідну доріжку. Наразі їхній стан стабільний, небезпеки для життя немає. За словами прес-секретаря Буковелі, роуп-джампінг організував приватний підприємець, який лише орендував місце на території курорту. Він неодноразово заявляв про те, що має сертифікат і тестував атракціон. Поки що його роботу зупинили для детальної перевірки.